на одном рынке якобы за 3 гривни всего лишь на все, а вот плату. Два безкоштовно, один за 3 гривни. Так, два безкоштовно, один за 3 гривни. Значить, домовились навіть з громадянами такі рейди проводити по цим місцям, де тут турбують питання стихійної торгівлі. Можна також і у вас зробити. За вашою участю, там, чи якщо є у вас бажання, то, будь ласка, можете також поучаствувати з дільничним. Хто дільничний ентузіаст у 37? Так, ви складали, скажіть, будь ласка, скільки ви протоколів по 160 гривень? 22. В основному, що це за товари? Товари, картопля, помідори, огірки, капуста. М'ясо ви можете вже пісно стаєте, м'ясо не застаєте. А? М'ясо там продається? Ну, якщо є, то ми... Значить, приділіть цьому питанню увагу, свяжіться з... Як ваші дочки? Майор? Александр Анатольевич. Александр Анатольевич свяжіться, так? Ви проживаєте в 37-му? 31 рубль. 31 рубль. Ну, ясно. Значит, будь ласка, дільничний. Ви старший дільничний? Старший, так? Кабінет у вас знаходиться де? Ентузіазму 21 рубль? 9 рубль. А, ТВ, так? Біля. Ясно. Значит, свяжіться, будь ласка, і... На пересеках, вот там возле этого, был тоже базар. Я просто перевести.